Всім доброго вечора. Таке відчуття, що по кімнаті бігає не наша Маша. Зовсім сіренька стала. Мені здається, що вона ще повністю посіріє. Дивіться, яка гарненька вже стала. Маша, ти ростеш по часам, я бачу. Не стрибай на мене, Маш. Покажи спинку всім. Машулька. Не стрибай на мене. Піди побігай, Маш. Ти розкажу про тебе історії. Оп. Машуль, тебе може вкусненько покормити? Куди ти оце біжиш, Маш? Машка, злізь. Злізь з мене. Машуль. Дуже сильно любить лазити по людям, коли чоловік стоїть. Це просто вона обожнює. Машка. Рижик маленький. Що про тебе ще розказати інтересного? Що ти шкодничаєш? Їси та шкодничаєш. Машуль. Ох і Машулька. Покажись. Покажи, яка ти красотка стала. Машка. Невозможно тебе знімати. Ти бистра яка. Швидка стала. Машуль. Хочеш повріднічати, так? Да? Погризти мене хочеш. Ох і Машка. Ти скучила за мною, красотка? Скучила, да? Машик. Подай. Машик. Да, любов моя. Любов. Так. Машка. Вилазь. Ідемо гулять. Фу, не кусай мене. Машка.